Навіть восени, коли вже дуже прохолодно і хочеться вдягнути теплі речі, можна виглядати дуже приголомшливо. І це довела своєю новою колекцією дизайнерка Єва Гініна. Творчий проєкт Єва Гініна – це завжди індивідуальні, неповторимі, унікальні ізділі ручної роботи. Вони зроблять вас єдиними в світі. Вони зроблять вас легкими, ізящними, модними, стильними, неповторимими. Ви будете в них унікальними, такими, які ви є. Кожен з нас, кожен з вас. Всі речі виконані вручную, з великою душою, з великим вдохновенням, з великою любов'ю. Сьогодні у мене є з собою прекрасна колекція з італійської пряжі, з содержанням шовка, кідмахери. Одні легкі, другі вже потеплеє. Я люблю створювати колекції, я люблю доповнювати їх прекрасними там, аксесуарами. Наприклад, іноді це сумочки, іноді це прекрасні бусини. В будь-якому випадку я створюю якусь колекцію, і я рада, когда образ полный, когда он законченный, завершенный, он становится совершенным. И вы в моих изделиях такие же. Рада дарить любовь вам и свои изделия. Невероятное ощущение почувствовать себя в новом образе, как и внешне, так и внутренне изменилось во время съемок передачи. Спасибо вам за эту возможность. Мне было очень приятно сегодня присутствовать здесь.